нас працює щеплення проводиться 15 мобільними бригадами. Чому я хотіла так зупинитися? Хочу наголосити, що особи, які вакцинувалися перший раз, за ними обов'язково зарезервована друга доза вакцини. Друга доза вакцини вводиться так. Якщо це комірнаті, тобто Pfizer на 21 день друга доза, CoronaVac 28 день і AstraZeneca через 12 тижнів. На другу дозу вакцинації осіб запрошують телефон за телефонним дзвінком за номером, який був залишений при першій дозі вакцинації, або ж сімейним лікарем. Повторюся, люди, які будуть вакцинуватися в центрі вакцинації, отримають другу дозу в тих же центрах вакцинації. Наступний наразі йде формування списків від організованих колективів, які будуть теж виїздити бригади, організовані колективи на підприємства, де понад 50 осіб працюють. Тобто, якщо роботодавець запланував першу дозу вакцинації, то роботодавець і буде організовувати і другу дозу вакцинації. Другу дозу гарантовано отримують ті особи, які вакцинувалися залишковими дозами, зокрема, як громадські діячі. І ще на одному хочу наголосити, що вакцинація проти COVID-19 в Україні є добровільною і безоплатною. Станом на сьогодні обласним лабораторним центром протестовано методом примиразної сухової реакції 305 547 жителів області, що становить майже 26% від загальної кількості населення області. Методом ІФА протестовані 38 381 житель області, що становить 3,2% від загальної кількості населення. Середня кількість тестувань протягом останніх 7 днів методом ПЛР та ІФА становить 37,4 тестувань на 100 тисяч населення. Показник захворюваності на COVID-19 впродовж останніх 14 днів складає 80 нових випадків на 100 тисяч населення. Кількість випадків загальна за 14 днів становить 949. Діагноз коронавірусної хвороби лабораторно підтверджено у 81 202 осіб, що становить майже 7% від населення області, з них 4496 це медичні працівники закладів охорони здоров'я області. З початку поточного року протестовані методом ПЛР 106 951 житель області. З них у 41835 осіб виявлено позитивний результат. За останні 7 днів протестовані 2591 житель області, з них 335 випадків виявлено інфікування. За останню добу протестовані 551 житель області, з них з позитивним результатом 70 осіб. Загальна захворюваність за найвищий рівень захворюваності на COVID-19 впродовж останніх 14 днів реєструється в Чорнобайському районі, місті Сміла, Смілянський район, місто Золотоноша, Чернігівський район, Жашківський район, Уманський район, Батутине, Майкопський район та місто Черкаси. У порівнянні з минулим тижнем показник захворюваності в області зменшився на 31,6%. Захворюваність на 100 тисяч населення складає 25,8%. Від початку епідемії на території області одужало 77 595 хворих, померло від ускладнень 1277. Серед них 26 осіб – це медичні працівники, на жаль. Летальність від цієї хвороби становить 1,57%, показник смертності 107,6 на 100 тисяч населення. І хочу також відмітити, що повторних інфікувань на території області на сьогодні зареєстровано 83 випадки. Тому бережімо себе, продовжуємо дотримуватися всіх вимог карантинних заходів, хоча на сьогодні наша область знаходиться у жовтому рівні епідемічної небезпеки, але це не дозволяє нам повністю нехтувати всіма карантинними заходами. Тому вакцинуємося, бережімося і будьте здорові!